Олена Дяченко, 2D-мама, фудблогерка. Захоплюється приготуванням їжі з екопродуктів. Власним прикладом хоче довести, що готувати легко, швидко та корисно для здоров'я. Великий піст вважає приводом готувати смачну і корисну їжу. Ну що, доброго ранку, дякую, що завітали. Справжня господиня з усіма інгредієнтами. Вітаю вас з Міжнародним днем супу. Розказуйте, який суп ми будемо готувати сьогодні. Доброго всім дня. Сьогодні ми будемо готувати, як виявилося, є холодний борщ на кефірі. Вау, так. Сьогодні буде борщ. Холодний борщ. Я такого ще ніколи не готувала, не смакувала. Чому саме такий рецепт обрали сьогодні? Ну, тому що зараз великий пост, і не можна вживати в їжу м'ясопродукти. Так. Зробимо виключення для яєць, бо це, скажімо так, білок, і кефіру, це кисломолочний продукт. Розкажете, що ще є у нас на столі, і будемо приступати. Так, давайте. Ну, по-перше, я вас попрошу, що нам потрібно зробити. Нам знадобиться, дивіться, літр кефіру. Так. Я вже відварила буряк, і ось сік, який вийшов. Так. Його ми не зливаємо, це ви поєднаєте зараз. Я вам дам ніж. Ага, я ще й готувати щось? Ми зараз будемо з вами разом. Почечок кропу міленько нарізаємо, почечок лук. Бачите, так, цибуля в пір'ях молода. От, а я нашинкую 4 відварені бурячка, 2 огірка, я вже їх вимила, зачистила і в воді замочила, то їх не можна не знімати шкірку. От сіль, перець за смаком і чесник. Все, так, ну все і 4 яйця. Так. А я буду, дивіться, мене чоловік навчив дуже швидко, як можна зробити яйця, щоб нашинкувати їх, ну, покрошити. Ага, то їх можна і не різати. Так, отак просто виделочкою, тільки треба притримувати рукою, щоб вони не розліталися. А взагалі-то, ви знаєте, є 2 дні народження в супів. В нас це міжнародний, це 5 квітня. Сьогодні, так. От, а в Америці вони теж дуже полюбляють, ми з ними схожі, вони полюбляють приготування домашньої, сюди сипайте. Можна сипати, так. Так, приготування домашньої їжі. Так от, свято домашнього супу, це 4 лютого. Так. От. І я вам хочу сказати, що на все ж таки це міжнародна страва, тому що ми всі знаємо луковий суп. Так. От. Знаємо і готуємо інколи його. О, дуже смачний і, до речі, корисний, тому що в період захворювань луковий суп дуже корисний. Так. Є таке, огірок ми натираємо, так? Так, так, так. Зараз беріть ось цю величеньку, так. От. Обидва огірки. Дивіться, за рецептом нам потрібно літр кефіру, 4 бурячки отаких от. Я беру вінегретний, ви побачите, вони дають такий рубіново гарний колір, насичений. Він називається вінегретний буряк, і він солоденький. Тобто, якщо ви робите страви з вінегретного буряку, вже є природний цукор. Так, все треба враховувати, все так. Варто знати для того, щоб було смачно. Скажіть мені, Олена, чи готували ви вже такий суп вдома? Так, вчора. О, так він свіженький, гаряченький. Так. Дивіться, стрім в мене на сторінці. От, як відреагували ваші домашні? Слухайте, чоловік каже, я не вірю, що може бути холодне смачним. А я кажу, слухай, а ти спробуй. І дійсно, вчора був зовсім інший смак, а сьогодні зранку, слухайте. Він насичується, аромат. Так. Аромат. І, до речі, чесник, 3-4 зубочки, ви тільки обережно виймаєте серединку, зачищуйте. От, тому що я не знаю, читала це, бо я ж готую і всі рецепти досконально вивчаю. Так сказано, що якщо серединку не вийняти, це зародок майбутнього чесноку, так, так, то, на жаль, воно якось на серце погано. Так, так, я теж таке чула. Чули, так? Так, краще трішечки застрахувати себе в цьому випадку. Так. Все, нам лишилось тепер лише... Давайте я буду... Вже півсупу пригадовано, я все ще огірки натираю. Так, дивіться. Ну, зараз це дуже швидко. От, я більше, коли все готове, то... Да. Вас, наприклад, якщо до вас прийдуть гості, то ви можете ось так дуже швидко зробити собі такий перекус вітамінний. Тому що, дивіться, буряк – це для
травлення дуже гарно. Це для шкіри. Огірок – це вода. Взагалі це клас. Огірки обожнюю просто. До речі, ви знаєте, чому придумали супи? Тому що перша страва дуже необхідна, особливо дітям. А я як 2D мама, хочу вам сказати, що… Їдять ваші малі супи, тому що дитину заставити, примусити посмакувати суп – це дуже складно. Ви просто вигадуєте, що це фійський суп, що це дуже корисний суп, що ти супергерой і це в тебе буде енергія. З дітьми, розумієте, з ними потрібно гратись, вони все сприймають, ну, як гру. В грі. Так. І що я хотіла сказати, що дуже смачно, коли ви додаєте, знаєте, частинку себе. Так, от, з душею, як з душею, кажу, так. Дивіться, є суп, таке? Він, ой. О, нічого страшного. Так, дивіться, суп він обволакує, коли ми їмо жидке, ще лук. І ще це буде, так? Так, так. От, він обволакує стінки вашого кишківника, от, і за те, що він вологий, це додаткове джерело води. От, до речі, дітям потрібно. Я, здається, пам'ятаю, коли ще були, у мене діти були маленькі, кожна мама повинна годувати дитину хоча б раз на добу 150, починають прикорм, ну це супчики жидке, так? Пам'ятаєте, в дитинстві в нас були молочні супи? Так, та звичайно, хто щось не пам'ятає. Це так. Дуже корисно, тому що там і амінокислоти, і мінерали, ну тобто так, всі так. Корисні речовини. І корисно, і смачним було. Так. А суп це взагалі це вода, так? Рідке, так. І плюс ще до цієї води додається гарнір. Ну це овочі. І дивіться, якщо ви готуєте дитину, то обов'язково вам потрібно знати суп. Якщо це в нас іде бульйон, так? То додаємо туди овочі. Ну, це чечевиця, гарбуз, ну, що ви полюбляєте, чи от як ми борщ, так? От, а тоді вже на друге це йдуть каші. Так, то, ну і так. І щось м'ясне. Так, вам буде потрібно взяти чеснокодавку і вичавити ось ці… Як я це не люблю, я чесник взагалі, то… Ні в якому вигляді для мене це. Ну тоді я не вампір, але чесник. До речі, чесник він чистить кров. І один із як збуджувачів апетиту, до речі. Так, це теж таке читала про це. Да, тому якщо. От ви коли йшли, готують шашлик, щось на мангалі, то завжди додають чесник. Він збуджує апетит, от, і вам ще більше хочеться їсти. Ну все, лишилося. Якби ви знали, який у нас тут весняний аромат, як класно пахне. Ви просто жалкуєте, що ви його не чуєте, але ви обов'язково його почуєте, якщо приготуєте вдома. Дуже легко. Літр кефіру, пів літра узвару, я б сказала. Із бурякового, так. Так, там, де варився буряк, 4 вкруту зварених яйця, 4 буряка, 2 огірка, 3 зубка, 3-4 зубка чеснику зачищеного і по, скажіть мені, по чечку кропу та огірка. Так. Ой, луку. Цибулі. І дуже швидко, слухайте, от, ну, буквально, ми в принципі, вже на завершальному етапі, ми вже завершуємо. Оно, який ваш найулюбленіший суп? От який би ви смакували щодня? Ви як фудблогер, ви, напевно, їх їли, переїли вже, а все ж таки. Дивіться, в мене так ідилія. Чоловік полюбляє гороховий, я і син клас. Теж. От, з донею ми ще сечевичний, ну це з помаранчевої жовто-гарячої сечевиці. Не буду кривити душою, для мене перша страва – це борщ. Борщ, то борщ. У нас взагалі в холодильнику тільки борщ. От тому сьогодні холодний борщ. Так, я дуже попрошу, є в нас, відкрити, будь ласочка, кефір. Так. От, серветки. Серветки в нас є, і я вам їх подам. Так, щоб я витерла руки, бо потрібно це все змішувати. Так, ну, трішечки. Дам. Дивіться, другий огірок, якщо можна, я вас попрошу. Дотерти. Дотерти ще огірок, так? Да. Я трішечки, тримаєте у вас чиста рука. Так, ось він, зараз. Буряковий, ми всі в буряку. Так. Да. До речі, дуже він корисний, гарно піднімає
показники при аналізі крову. Тому дуже раджу всім буряк майже їсти як просто натерти, так і... Так, дійсно дуже корисний. Да. Скажіть, а чи можна якийсь інгредієнт замінити? В холодному супі? Саме в даному рецепті, так. Ну, тут ідеально все, розумієте? Нічого тут зайвого немає. Немає нічого зайвого. От, я не знаю, я ще хотіла інший зробити у вас рецепт, але там було багато рецептів, процесів. Ви бачите, в нас гарячі процеси я зробила вдома. До речі, бачите, лайфхак. Якщо у вас не відкривається, бо я гаряче наливала, ми беремо, підковирюємо трошечки кришку ножем. Я трішки підстукую її по краю стола, воно теж гарно. Бачите, в кожної господині є свій рецепт. Так, дивіться. Обов'язково, да, має бути. Що хочу зазначити, бачите, кефір живий, свіжий. Так. Сіль обов'язково потрібно додавати. Якщо кефір і винегретний буряк, то можна чайну ложечку, розумієте? Багато, лишнім не буде. От. Так, я думаю, ще огірка трошечки буде достатньо. Так, так. Все, і нічого немає кращого, аніж свіже змелений чорний перець. Чорний перець. Тому ми його теж не шкодуємо. От. І ось так Це вже за смаком. Хтось полюбляє більш перчене, хтось менш. Ви знаєте, я вдома вчора зробила... Додала, ви мене питали, чи можна щось виправити. Я вчора вдома додала чілі. В мене завжди чілі, до борщу в мене чілі. І я вчора вдома додала чілі на ранок. Знаєте, це отака родзиночка була, дуже смачно. Дивіться. Ось у нас стільки його вийшло на всю родину і на всю нашу творчу родину нового дня. Можна так. Тепер будете сьогодні куштувати і згадувати мене добрим словом. До речі, це борщ, дуже холодний борщ, так, на кефірі, він дуже корисний. От, він багатий на вітаміни, тому що тут свіжа зелень. Чесник він чистить кров. Ну, взагалі тут вітамінна бомба, я б сказала, батарейка. Батарейка. Лена Батарейка зробила вам вітамінну батарейку. Ось так, така технологія. На цілий день, так? Да. Тому дивіться, він не слабить. Там я ще й хотіла про це запитати. Ні, так, він не слабить, не буде такого ефекту, тому що тут все варене. Єдине, свіжі, ви ж прикрашаєте, коли їсте. Так. Я б так крупним планом намагалася показати. Ну, наші оператори зараз покажуть. Як вони можу отак якось нахилити. Ось що в нас вийшло. Холодний, весняний, смачний і корисний борщ. Давайте нагадаємо інгредієнти. Буряк. 4 відварених буряка. Пів літра соку з буряка, що варився. Літр кефіру, 4 відварені вкруту яйця, 3-4 зубчики чеснику, 2 огірки, пучечок кропу та, скажіть мені, пучечок цибуля в пірєчку. Зеленої весняної цибулі, тому що весна, лише вітаміни. Слухайте, я вам щиро дякую. Оце дійсно свято так свято. Відсвяткували День супу в повному такому обсязі. Олена Дяченко, фудблогерка, була в нас в гостях. Я сподіваюся, що ви ще щось нам прийдете, приготуєте і розкажете смачно.